Доброго здоров'ячка усім! Хочете знати, що зі стало? Вам розкаже гуморист Ярослав Пукало. Точно неправда. Добирається циганка додому. На маршрутку не вспіла. Дивиться, їде мужик на файній машині. Спирає, спирає. От думає, як підвезе. Я йому файно поворожу правду розкажу. Ну, як не підвезе, то так йому на ворожу буде мене знати. Той стає. Ну, гай, сідай. Сіла вона до нього, той. Ай, золотий, ай, діамантовий. Грошей не маю. Дай я тобі погадаю. Нема мені що гадати. Що було, знаю. А що буде, увиджу. Ну, тоді я тобі три правди розкажу, ну. Ну, говори. А перша правда. Місяць світить, але не гріє, правда? Правда. А козел бороду не голить, правда? Ну, правда, правда. А третя правда, що твоя жінка Машка крутить любов сусідом. Та ну! Не вірю. Ні, це не правда. Хочеш вір, а хоч не вір, а я тобі сказала. Вийшла циганка по дорозі, мужик приїхав додому, жінка його зустрічає, кладе вечерю, випили, поїли. І став він розповідати, що йому циганка сказала. Першу правду він сказав, Машка каже, яй, це і так всі знають. Другу правду він сказав, Машка лише засміялась. А от третю правду я тобі, Машка, не скажу. А вона до нього пристала. Скажи, та й скажи. А він і каже, а третя правда, що поки мене нема дома, ти тягаєшся з другим, а? Ти кому віриш? Циганці? То це неправда. Правда, неправда, але вона так сказала. І сказала, що ти тягаєшся з сусідом. Але це вже то таки точно неправда.